Сьогодні, 25 березня, всі білоруси відзначають День волі. До цього свята мистецький арсенал спільно з Фондом відродження організував першу широкоформатну виставку білоруського мистецтва в Україні. Це перша виставка, яка організована та перший час проходитиме в форматі онлайн. За куліси події зазирнула Юлія Рибчинська. У мистецькому арсеналі тривають останні приготування. Сьогодні тут відбудеться відкриття виставки білоруського мистецтва «Кожен день». Сюди свої роботи привезли більше 40 білоруських художників. Більшість картин доставлено з Європи, проте деякі переправляли через українсько-білоруський кордон. Це вперше в Україні виставка така широкоформатного представлення білоруського мистецтва сучасного. Тут є роботи, присвячені і нинішнім протестам, і плакати, які були залучені до протестів, і перформанси, які робили художники в сучасних протестах, які почалися з літа минулого року в Білорусі у зв'язку з фальсифікацією виборів. Також на виставці представили і роботи, створені ще до президентських виборів та літніх протестів, аби показати, що митці протягом тривалого часу відчували несправедливість та прагнули змін. Наприклад, білоруський художник Олесь Пушкін створив репліку своєї роботи, намальованої ще в 1999 році, коли Лукашенка переобрали президентом на другий термін. А робота Олени Давидович стала символом протестів. У 2020 році пішло таке нове движення, когда женщины вышли на первый план, и как бы получилась обычно такая роль, мужчина защищает женщин, но в данном случае они вышли защищать людей, которые были избиты. И это был мирный протест, они вышли в белом платье с цветами, и как бы это был такой переломный момент. Художниця переконана, що минулорічні протести у Білорусі повністю змінили настрої суспільства. І саме тоді вона вирішила створити плакат з написом червоного кольору «Змагайся як дівчина», на якому зобразила жінку під час боротьби. Плакат вона опублікувала на сайті «Культурний протест», і після цього ілюстрація стала символом жіночих протестів. У мене, в принципі, ситуація в Білорусі на мене повлияла ще років 10 назад. Для мене було важливо. И как бы это такая была мечта, чтобы моя страна была свободной, которую, в принципе, мы как бы отдали, мы забыли про это. И когда появилась опять надежда, я просто со своей стороны, как гражданин, я чувствовала, что я должна сделать все, что я могу. Організатори виставки зазначають, що дуже вболівають за майбутнє художників і творів, які повернуться після виставки до Білорусі. Адже кожен митець ризикував, розуміючи важливість оприлюднення теми протестів саме в Україні, де відбулася Революція Гідності. Деякі привезли справді з Білорусі. Ми переживали про це, ми не оголошували заздалегідь виставку для того, щоб безпечно переправити сюди художників, художниць і твори. І от коли вони перетнули кордон, то ми змогли вже говорити про це відкрито. Доки в столиці повний локдаун, виставка буде тривати онлайн. Проте організатори сподіваються, що незабаром відвідувачі зможуть прийти до мистецького арсеналу, поспілкуватись з білоруськими художниками та збагнути філософію протестів у їхній країні. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».